Доброго дня! З вами Юрій Костенко. Сьогодні ми поговоримо про роль Білорусі в Другій світовій війні. Друга світова війна для Білорусі розпочалася 1 вересня 1939 року, коли фашистська Німеччина напала на Річ Посполиту, в складі якої була Білорусі. Другий удар 17 вересня 1939 року завдав Радянський Союз. Якраз же безпосередньо по Білорусі і захопив всю Західну Білорусь. Вони поділили Білорусь по тій лінії, яку перед цим Молотов і Ріббентроп окреслили в Москві. Ось. Значить, які з цього наслідки пішли? Частина Білорусі попала під радянську окупацію. Ось, і люди, які були в тій Західній Білорусі, вони були, скажімо так, більш прихильні до свободи, чим ті, що були у Східній Білорусі. І, звісно, зразу розпочалися репресії з радянської точки зору. Ось, і людей слали куди там: Сибір, Казахстан, Середня Азія. Далі. В складі польського війська воювало чимало білоруських солдатів і офіцерів. І от всі знають цю всю трагедію в Катині 40-го року, коли було розстріляно декілька десятків тисяч польських військовополонених. Так от, в складі цих польських військовополонених було чимало білоруських солдат-офіцерів. Скільки, то невідомо, того що то все архіви КГБ, які вони там всі є в Москві. Ось. Це була, перший такий, скажімо так, потужна трагедія радянського народу. Білоруського народу. Далі, 22 червня 1941 року Німеччина напала на Радянський Союз. Ось. Напала на Радянський Союз і досить таки швидко знищила весь Західний фронт. Там фактично червень-липень, і вже в серпні вся Білорусь була окупована. Втрати Західного фронту були просто надзвичайні. Це було зв'язано з тим, що Радянський Союз готувався до нападу на пана Гітлера. Ось. І це все яскраво описано в книзі Суворова. Ось. Чітко все розібрав. От, чому всі війська були сконцентровані в прикордонній полосі, звідки така концентрація, і наступальні оборони, і всі інші ті факти якраз свідчать про те, що Радянський Союз перший планував завдати удар. Але оскільки Гітлер на пару тижнів здійснив удар перший, то втрати для Радянського Союзу, особливо в Білорусі, були просто такі надзвичайні. Єдиним винятком була Брестська фортеця, яка там оборонялася місяць часу, і це зв'язано з тим, що там була досить таки велика кількість військ НКВД. Тобто в полон їх. А німці в полон не брали ні комісарів, ні командирів. Ось, і ясно, що в їх там без варіантів було. Значить, на рахунок полонених. Німці захопили досить таки чимало полонених, в складі яких були білоруські солдати і офіцери. Ось, і німці, маючи таку величезну кількість полонених, вони, якщо хтось приходив знайомий, казав, оце я цього дядька знаю, то його просто-напросто відпускали додому і все. Ось. Далі. Після такої значної поразки Москва почала думати, що треба здійснювати підривну діяльність у Білорусі. І так вони почали робити, що почали робити? Партизанський рух. Партизанський рух створився елементарно. Значить, із Москви закидалися диверсійні групи, там НКВД чи СМЕРШ, ось, в складі яких різні люди були, в тому числі бувші зеки. Ось. І вони десантувалися на територію
Білорусі виконували там певне завдання, там підрив моста, напад на комендатуру, ось там вбивство німців, вбивство поліцая, підпал, ну, ще щось таке. І далі вони входили в ліс. Також в їх задачу було поставлено спалювати хати місцевих селян для того, щоб стимулювати людей входити в ліс. Значить, це все призвело до того, що Білорусія стала потужним таким партизанським краєм. Більше того, там були не тільки радянські партизани, там були партизани, скажімо так, свої. Там воювала армія Людова, там воювала армія Крайова, ну, на західних кордонах Білорусі. Ось там творилася величезна нерозберіха. Значить, по тому, що писала радянська пропаганда, що люди з радістю допомагали радянським партизанам, давали там їжу, одежу, переховували поранених, то не відповідає дійсності. Це все було, ну, як ракетири. Тобто на кожну хату накладався там натуральний оброк. Там раз у тиждень виставить там 2 паляниці, десяток яєць, там сиру чи ще щось таке. От, ну, те, що хотіли. І якщо цього не виставлялося, то просто в хату вночі кидалася граната. От. І люди, навіть самі вони бігли до старости і казали: ідіть в район, хай пришлють карателів, розберуться з цими лісовими бандитами. От. Більше того, ще в 42-му році, під час святкування якогось свята, і поліцаї, ось, і безпосередньо радянські білоруські партизани, от, ну і взагалі партизани, вони сиділи собі за одним столом, ось, і пили і вирішували, як же ж вони, що далі їм робити. Ось, Москві це все не сподобалось, і вони збільшили кількість диверсій, озлобили німців. Німці відповіли з надзвичайно страшною агресією. Мало того, що вони здійснювали за одного вбитого там німця, треба було вбити там 10 звичайних. Вони страшні злочинства творили, це спалення сіл. Більше того, в Білорусі це саме найбільше сіл було спалено якраз в Білорусі. Ось, всім відома Хатинська трагедія. От, це, ну, привело до значних людських втрат, дуже значна трагедія білоруського народу. І саме, що цікаве, що вона була якраз спонукана діями радянського командування, яке спеціально злило німців. Значить, що далі? Далі. В 44-му році, 10 червня, операція Багратіон, і Білорусь також надзвичайно швидко була звільнена, як і захоплена. Ось. На всю Білорусь знову встановилася радянська влада. Чимало білорусів втекло разом з німцями. Ну, це було зв'язано навіть з тим, що які були мотиви в Білорусі. Ну, дивіться, сидів там до 39-го року, мав там 20-30 гектарів землі, мав якийсь там млинок, вишневенький садок. Тут прийшли совєти, забрали. В 41-му вернулися німці, кажуть: твоє, та моє, ну, забирай. Ну, то за кого він піде воювати? Ну, ось. Ну, а деякі, звісно, йшли і за Радянський Союз воювати. В 44-му році досить така значна кількість білорусів разом з німцями покинула територію Білорусі. Ось. Значить, що ще цікавого? Дивимося. От, це буде для нас День пам'яті чи День перемоги. День перемоги почав відзначатися тільки коли? Він тільки почав відзначатися 9 травня 65-го року, 20-та річниця. Після того, як трошки там тих ветеранів помирали, трошки пам'ять згасла в людей. От.
тих калік, що лишилися після війни, відправили на острів Валамський, на Соловки. От. Вони вже так в очі не кидалися, люди трохи призабули, і всі почали ходити на паради і кричать «Ура, великому товаришу Брежнєву». Ось, до цього ж, до цього нічого абсолютно не було. І хто виграв від цієї війни? Цієї війни, по факту, виграв геть тільки товариш Сталін. Більше ніхто. Тому що величезні втрати. Пан Горбачов там, в 90-му році називав 28 мільйонів. Недавно десь читав, що фактично з усіми там доходить до 40 мільйонів. До 40 мільйонів порівняти з німцями в 10 мільйонів, це якби не йде ні в які рамки. Ось. Тому тут слід відзначати однозначно День пам'яті, а не День великої перемоги, 9 травня. Ось. Тому, шановні глядачі, слухачі, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте коментарі, лайки. Всіх із цим сумним святом, День пам'яті за загиблими у Другій світовій війні. З вами був Юрій Костенко, спеціально для каналу Менавіта Онлайн. Все, до побачення. Нехай щастить.